Цей музичний інструмент родом із Перу і зветься він кахон. Будь-яку музику можна грати без музичної освіти. От я вважаю, що це навпаки краще. Якщо ти вчишся десь в консерваторії, там, да, то там, на мою думку, наложиться якісь штампи на тебе, да, якась є стезя, по якій ти йдеш, і там, де ти трошечки укоріняєшся, ти вже не можеш вийти за рамки цього. Після того, як батько навчив грати на акустичній гітарі, всі інші інструменти Владислав опановував сам. Бас-гітару, барабанну установку і нарешті кахон. Захотілося перейти на більш такі легкі етнічні інструменти. І так у мене з'явився кахон, джамбе, ось така тарілочка, перкусія, там шапучки різні. Таке, такий маленький арсенал. Я не відчуваю собі якихось преград для того, щоб щось зробити, да? Досягнути. Свій перший кахон Владислав змайстрував сам. Він дуже простий, тим, що це просто коробочка з определеного матеріалу зроблена. От. Там тільки фокус в тому, що передня дека, от, вона має трошечки бути специфічна. Всередині є струни, які не тягуються. Треба просто якісь маленькі навички в талярці знати і все. Можна зібрати собі. Музикант стверджує, що кахон цілком може замінити ударну установку, адже... Там є і басова бас-бочка, да, там є і робочий інструмент, робочий барабан. Є якби проміжні барабани, є якби і перкусіоні якісь ставочки. Тобто там все, куди ти наступниш, там різний звук є на всіх поверхнях. От, і тому можна грати і дуже класну музику. Разом з оркестром Crescendo Владислав гастролює Україною і надихає інших на любов до такої музики.